На чемпіонаті світу з пожежно-прикладного спорту, що тиждень тому відбувся у Латвії, він допоміг національній юнацькій збірній вибороти третє загальнокомандне місце. Поступилися наші спортсмени лише росіянам та білорусам. Кожен пробіг як міг, наскільки були підготовлені до цих змагань. Третє місце треба заслужити, я думаю, ми його заслужили. Свої канікули юний спортсмен проводить з користю і бере участь у першості області з пожежно-прикладного спорту. Вправи для учасників базуються на завданнях, які доводиться вирішувати вогнеборцям під час гасіння справжніх пожеж. Вибігання на четвертий поверх по штурмовій драбині, значить, по висувній драбині в третій поверх навчальної вежі. Також буде проведений етап по подоланню 100-метрової смуги з перешкодами, пожежна естафета і бойове розгортання від пожежної автоцистерни. Вперше приїхали позмагатися пожежники з сусідніх Тернопільської, Житомирської та Волинської областей. Волиняни, до речі, багато років поспіль займають призові місця на всеукраїнських турнірах. Вони, кажуть, завітали не лише досвідом обмінятися, а й перед поїздкою на загальноукраїнський етап розім'ятися. Через два тижні стартує чемпіонат України, і, як відомо, що саме погане змагання – це найкраще тренування. На змагання, про які згадує волинський капітан, також поїде збірна нашої області. Вона складатиметься з бійців, котрі сьогодні покажуть найкращі результати в особистому заліку. Тренер збірної краю добре знає, з яких пожежних частин вогнеборці виступають найкраще. З Рівненського гарнізону це є перша пожежна частина, друга пожежна частина, об'єктова частина атомної пожежної станції. Це є основні фаворити. Такі змагання для області вже давно стали традиційними. Втім, за словами організаторів, цьогоріч правила дещо змінилися і більше уваги стали приділяти техніці безпеки під час виконання вправ. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».